Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.ua». Сьогодні ми розглянемо комплекс світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Altinan Access на цоколь H7, H18. Артикул даного комплекту 119-72U25-00. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Кожна лампа ось так запакована в окрему коробочку. І ось такий вигляд має лампа. По розміру це абсолютно стандартна лампа галогеновим. Корпус повністю металевий у даних ламп. Потужність даних ламп 16 Вт, як заявляє виробник. На кожній лампі використовується по 8 потужних світлодіодів. І також є система охолодження в кожній лампі. Під'єднується наживлення 12 В з допомогою стандартних роз'ємів. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 В і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 В. Ось так. Доволі яскраво відсвічує лампа, потужність, нагадаю, 16 Вт, колір температури світла 6000 Кельвін. Після встановлення таких ламп будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.